Неправильно припаркувався, заблукав, загубив ключі та паспорт, покусав собака. Такі проблеми українців поліцейські вислуховують щодня. Зі 100% дзвінків на гарячу лінію чи не 80 – не у компетенції патрульних. Тож, аби пояснити усі тонкощі професії поліцейській, громадська організація «Успішна жінка» стала ініціатором інформаційного заходу у форматі «Кава з поліцейським». Для херсонців патрульні були, так би мовити, живою бібліотекою. Які заходи можна проводити чи проводить регіональна поліція з дітьми, які опинилися в тяжких Каждую неделю, среда, четверг, осуществляются выезды вместе со службой по делам детей в эти семьи. Їх у нас 800 где-то приблизительно сімей. Обрана дата зустрічі з містянами серйозна – День національної поліції. Спілкування в такому форматі прибирає бар'єри, налаштовує як і поліцію, так і громади спілкуватися у форматі рівне-рівному і дає більш позитивні результати. Є деякі моменти, де було зневірення народу до поліції, але ми все виконуємо для того, щоб було безпечне місто. Такими заходами ми хочемо підняти довіру наших громадян і показати, що ми готові, що ми спроможні і що ми будемо завжди захищати наш народ і наших городян. Серед охочих поспілкуватись із поліцейськими і Оксана Тропіна. Правозахисниця вважає, що люди плутають компетенції патрульних через відсутність розуміння, у якій ситуації копи можуть втручатись. Є питання, які треба вирішувати разом. Не поліція, представник правозахисної організації або якоїсь структури, а всі разом. Це стосується як пересічних громадян, так і представників інших державних структур. Я вважаю, що недостатньо інформації доходить до пересічних громадян про роботу поліції і різних структурних підрозділів. Люди часто не знають і не можуть зрозуміти, хто чим займається, хто що повинен робити, тому вони починають прибігати до нас в кабінет і скаржитися, що поліція погана, поліція не зробила того і цього. Я зараз це проговорюю, що все-таки треба якось думати над тим, щоб доносити цю інформацію, хто і чим займається. Із начальником патрульної поліції Херсонської області ми також поспілкувались у форматі живої бібліотеки. Костянтин Дронгаль пояснює, що такі зустрічі допомагають побачити і прогалини у роботі поліції. Тому кава із копом проводиться не вперше. Спілкування з містянами системне. Люди хочуть почувати себе в безпеці, вони запитують, чому в нас немає камер в місті, як це, наприклад, в інших містах України, в обласних центрах. Друге, люди хочуть бачити поліцейських. Я також пояснюю, що нам би хотілося, щоб нас було більше, щоб ми були в будь-якій точці міста, могли допомогти. Не завжди так виходить, але будемо старатись. І от я певні висновки з розмов цих зробив для себе. На зустріч із правоохоронцями прийшов і адвокат Сергій Плахотнюк. Питань до поліції багато, та не менше до тотальної бюрократії. Часто судова тяганина не виправдана штрафом, який заплатить правопорушник. Як на мене, то потрібно збільшувати адміністративні штрафи, які у нас за якісь невеликі правопорушення, там копійки якісь. Процедура велика, вона включає в себе там і необхідність судового розгляду. Вся система бюрократично навантажується, судді, поліцейські, а на виході вихлоп там штраф 51 гривню там, чи там 100 чимось гривень. Це не той розмір штрафу, який би вплинув і на правопорушника, і був би якоюсь компенсацією державі. На думку організаторки зустрічі Анжели Литвиненко, такий формат запобігає і деморалізації професії поліцейського. Бо у соціальних мережах громадяни коментарів по відношенню до патрульних не жалкують. Здебільшого вони негативні. Я думаю, що полювання на поліцейських – це негідна поведінка громадян України. Якщо ми хотіли б, щоб поліція була гідна, ми так само маємо поводитись гідно. І тоді поруч з нами вони будуть такі самі, як і ми. Нащо провокувати? Що тобі це дає? Ти самостверджуєшся таким чином? Вперше ідея кави з поліцейським з'явилась в Америці. Мета подібних заходів – показати, що правоохоронці – такі ж люди, як і ми з вами, готові до неформального спілкування та вирішення гострих питань. Я вдячна поліції за те, що ті люди, які прийшли або які залишились, сумлінно виконують свій обов'язок, свої зобов'язання, те, що вони присягались. Звісно, далеко все не ідеально.
Ми мусимо говорити про це відкрито, прямо в очі, для того, щоб поліція також почула нас і мала можливість змінюватись. Та попри усі складнощі професії, поліцейські стоять на захисті громадян. У роботі дотримуються найголовнішого правила. Головний принцип – це дотримання законності прав і свободи людей, охорона громадського порядку. Меседжем і девізом патрульної поліції – це служити, захищати український народ. Юлія Соломахіна, Віра Підлісна, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».